Просто підпали і відправ відео, писав телеграм-куратор громадянину Молдови, який приїхав до України, щоб заробити $300. Замість грошей за підпал обладнання Укрзалізниці він отримав 10 років тюрми. Слідство.Інфо поспілкувалося з ним в українській тюрмі та викрило нову тактику росіян. Вони вербують іноземців та намагаються видати їхні диверсії за уявний рух опору, якого насправді в Україні не існує. Але перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на наш канал. Купил то, что он мне сказал, разжигатель. Я купил эти запаливающие для костра. Найти шкаф релейный, прислал мне фотографию шкафов этих, как они выглядят. Торік у квітні 25-річний громадянин Молдови Віктор Герос купив квиток на потяг з Кишинева до Вінниці, приїхав, оселився у готелі, а згодом вирушив на розвідку шукати релейну шафу, яку мав підпалити за вказівкою свого телеграм-куратора. Та перед тим, як вийти на прямий зв'язок з Віктором, він тримав зв'язок з іншим молдаванином Юрієм. Сначала он вообще не говорил, как, что. Потом, когда поедешь в Украину, я тебе там на месте все расскажу. Деніс Станчу, як представився телеграм-куратор, дав Юрію завдання. Він мав знайти людей, які поїхали б в Україну разом з ним. Так, до історії з підпалом в Україні долучився Віктор. Він виконав перевірочне завдання, перебуваючи ще в Молдові, щоб довести серйозність своїх намірів. Ціллю була релейна шафа на Вінниччині. Релейні шафи відповідають за безпеку руху поїздів. Їхня несправність може призвести до серйозних наслідків, наприклад, до зіткнення потягів. Деніс інструктував Віктора, що саме робити. Найти шкаф релейный, прислал мне фотографию шкафов этих, как они выглядят. Сказал, просто подожги, отправь видео, сделай через программу Тимермак. Я просто взял сумку, я даже не тронул шкаф, я взял свою сумку, облил і поджег під шкафом свою сумку. Вилий це в щілини. Вогонь має горіти, чувак. Це якась фігня, просто ганчірка тліє. Нам за це не заплатять, відповів телеграм-куратор, який вимагав більш помітного результату. Він також нагадав Віктору про напис, фразу від нібито українського руху опору. Згодом в одному телеграм-каналі громадянина Молдови Віктора видали за представника вигаданого українського руху опору, про який я розповім пізніше. Все мало виглядати як помста українців своїй державі. Підпалювача побачив працівник Укрзалізниці та викликав правоохоронців. Віктора затримали неподалік від місця злочину. Вы говорили, что вы поняли, что уже что-то не так, но все равно его подпалили. А почему? Ну, потому что в этот же момент мне сказали написать эту записку, и я смотрю, так, рельсы, шкаф, рельсы. Колеги з молдовського Media Rise, з якими ми разом працювали над цим розслідуванням, англійську версію якого ви можете прочитати на сайті OCCRP, поспілкувалися з матір'ю молдованина. Я сказала, говорю, ну все, я, наверное, сына уже не увижу. Нет, увидите. Ну и что, 15 лет? Какой я нахрен увижу? У минулому Віктора двічі засуджували у Молдові за вживання та зберігання наркотиків. Но после того, как я вышел, было тяжело найти работу. Жил с девушкой, но просто этих денег, то, что там зарабатывает грузчик в Молдове, 300-200 лей в день, честно говорить, этого хватает только вечером купить продуктов и все. На своїй сторінці Віктор розміщував дописи з наркотиками та одного разу навіть привітав Путіна з Новим роком, жартома. Втім, чоловік каже, що не підтримував війну проти України. Я Украине вредить не хотел, честно говоря. Я даже понятия изначально не имел, что это как-то связано с этой войной. Я против войны. Я вообще за мир во всем мире. Я ничего не имею с Россией, ничего не имею с Украиной. Зачем эта война? Хоча обидвоє чоловіків стверджують, що скоїли диверсію виключно заради грошей, їхні матері кажуть, що Віктор та Юрій сподіваються податися на обмін полоненими та опинитися у Росії замість української тюрми. Делали сура такого штрия, что тут. Тринтринсу, аврути, агроспатія асемя жовтя, сунат, чива спусканук, ялнарі, читацані русиш, поцела жутко. Не связывались после этого с Денисом, не пытались... Мать сообщила следователю, что он пытался с ней выходить на связь. Я сказал, мам, вообще не хочу ничего слышать об этом человеке, просто удали, заблокируй, и все. Он пишет, а это кто? Я говорю, это мама. Я говорю, я не знаю. Его арестовали. Как же он сказал? Знаешь что, найди мне пару человек, чтобы отправить в Украину. И завтра твой Витя будет дома.
Ми спробували знайти так званого Деніса Станчу, який завербував Юрія та Віктора. Його аккаунт у Телеграмі зареєстровано на молдовський номер приблизно у 2022 році. Користувач був долучений до 2 публічних груп – «Геймери в Одесі» та «Сумський чат». У одній з них Деніс Станч опублікував таке повідомлення: «Пропонуємо роботу для боротьби з ТЦК та їхнім свавіллям. Висока зарплата – 100 тисяч гривень. Мені байдуже, хто до нас долучиться і заробить гроші». Журналісти знайшли обліковий запис в Інстаграм, ім'я користувача якого збігалося з Денісом Станчо. Цифри, ймовірно, вказували на дату народження. Інших подібних облікових акаунтів не було. Сторінка в Інстаграм належала громадянину Росії Денісу Ігушкіну з Саранська. Він народився 22 січня 1988 року. Такі самі цифри, що і в акаунті вербувальника. Ми звернулись до Ігушкіна з російського номеру та запитали, чи пов'язаний він з телеграм-групою псевдоукраїнського руху спротиву. Однак той одразу ж заблокував нас. Наші підозри, що цей телеграм-куратор з Росії, підтвердила і мати Віктора, яка контактувала з Денісом. Он говорит, я перезвоню, а я где-то писала часа в 2-3 дня. Он говорит, у меня сейчас ночь, значит часовой пояс. Это Россия, и даже, по-моему, ближе к Дальнему Востоку. Аналіз криптогаманця, який куратор використовував для оплати послуг Віктора та Юрія, показав, що цей гаманець має високий рівень ризику та пов'язаний з незаконною діяльністю. Зокрема, з даркнетом, шахрайством, програмами-вимагачами та навіть з фінансуванням тероризму. Ми також помітили, що в телеграм-каналі фейкового руху опору було опубліковано відео, яке знімав Віктор Герос перед тим, як його заарештували. Учасниками руху знищено релейну шафу у Вінницькій області. Рух продовжує свою діяльність. Телеграм-канал, створений 2 роки тому, наразі має понад 20 тисяч підписників. Він продовжує публікувати відеодиверсії, які нібито здійснюють учасники руху. Україна проти мобілізації, додають вони до своїх дописів. Вступайте в наші ряди, навчимо, направимо і підтримуємо. Такими рядками закінчується кожен їхній допис. Встановлено, що особи, які здійснюють ці підпали, отримують відповідні завдання в ряді від телеграм-акаунтів ряду осіб, які в подальшому їх висвітлюють в групах, і групи ці пов'язані з підривною інформаційною роботою проти України. Ця спільнота також має власний сайт, який хоститься у Європі. Через ці платформи вони підшукують виконавців терактів та диверсій, а також шпигунства за силами оборони України. В тому числі шляхом позиціонування цих підпалів як наявність якогось підпілля в Україні, яке, вибачте, але назвемо це так, що підпілля, яке очікує якогось визволення, і тим самим подання в російський інфопростір інформації про те, що українці перебувають під певним якимось гнітом, і вони тут ведуть якусь свою, в тому числі всередині, визвольну роботу. Ми встановили, що обліковий запис, який адмініструє телеграм-канал вигаданого руху опору, зареєстровано на російський номер. Сам номер у квітні 2024 року оформила громадянка Росії Єлена І. Адмін підписаний на відверто російські канали, наприклад, «Зе Побалталка», «Новості Росії», «За правду», «За наших». Пости з цього телеграм-каналу та згадки про цей псевдорух поширюються виключно прокремлівськими спільнотами. Також він підписаний на телеграм-чати з пошуку роботи в різних українських містах. В одній з них адмін псевдоруху спочатку розмістив оголошення: робота з гідною оплатою по всій Україні. Не офіс, не закладки. Пишіть в особисті повідомлення. За даними Служби безпеки України, ще у 2023 році російські спецслужби розпочали спецоперацію «Диверсійний шум». Її мета – фізично підірвати обороноздатність країни та створити медіа-наратив про масовий рух опору проти української державної влади. Саме в рамках цього плану у 2024 році, коли було створено вищезгаданий телеграм-канал, Росія почала створювати ці фейкові спільноти для вербування диверсантів та імітації внутрішнього повстання.
Випадок з Юрієм та Віктором не єдиний, коли іноземців використовують для диверсій в Україні та виставляють як учасників руху опору. У жовтні 2025 року Леонід Лисий, ще один громадянин Молдови, який шукав підробіток, отримав пропозицію через WhatsApp спалити військову техніку. Його злочинне турне розпочалось в Одесі. Він підпалив авто неурядової організації військових капеланів. Потім поїхав на Київщину, де підпалив автівку водія-електрика військової частини. Як і у випадку з інцидентом з релейною шафою, Леонід знімав свої дії на відео, яке потім опублікували в телеграм-каналі фейкового руху. Відео палаючого автомобіля капеланів в Одесі супроводжувалося пишномовним підписом «Учасники руху спалили позашляховик Збройних сил України». Те саме вони зробили з відео з Київської області. Ще один молдаванин, який, за даними слідства, хотів заробити $1000 на підпалі авто на Вінниччині, а отримав 5 років української в'язниці, Віталій Гюмешлю. Это было 5 июня. Он мне позвонил где-то после 5 вечера. Мама, меня кинули к обменникам. Я в шоке, каким обменником, причем тут обменник и гражданин Молдовы. Російська пропаганда використала ці підпали. Проросійські ЗМІ опублікували статті, у яких стверджувалося, що машини нібито знищують місцеві українці. Розсудливі громадяни, які проживають у Вінниці, спалили 2 військові машини. Пропагандисти цинічно додали, ця практика набуває дедалі більших масштабів. І тут не обов'язково любити Росію, достатньо любити себе та своїх близьких. Українські прокурори стверджують, що ще 18 іноземців було засуджено за звинуваченнями, пов'язаними з диверсією у 2024 та 2025 роках. Сотні українців були засуджені за аналогічні діяння з 2022 року. Коли ми готували цей матеріал, то також дослідили судовий реєстр і виявили, що для своєї пропаганди росіяни використовували ще іноземців з Балканських країн та Близького Сходу. Сожалеете? Очень. А если был бы шанс вернуться назад? Я бы все для этого предпринял бы и полностью начал бы жизнь с чистого листа. Что сделано, то сделано. Естественно, сожалею. Не могу ничего уже поделать.